Правильно. Доброго дня всім. Доброго дня, ще почекаємо декілька хвилин, щоб всі змогли приєднатися.
Доброго дня, шановні учасники міжнародного онлайн-семінару з 3D-тренерства. Ми раді вітати вас в ефірі і дякуємо вам, що ви приєдналися до нас у такий непростий час для нашої країни. І вас все-таки турбують проблеми розвитку сфери фізичної культури і спорту та безпосередньо питання вдосконалення тренерської майстерності. Дозвольте мені представити організації та фахівців, які ініціювали проведення даного семінару. Це, по-перше, Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту, місто Дніпро, ректором якої є заслужений майстер спорту СРСР з боксу, багаторазовий чемпіон світу, Європи, Радянського Союзу, двократний призер Олімпійських ігор, доктор педагогічних наук, професор, академік Савченко Віктор Григорович, який завжди підтримує такі ініціативи щодо проведення наукових та спортивних заходів різного рівня. І також багато ідей та науково обґрунтованих проєктів з розвитку фізичного виховання в Україні ініціюється та впроваджується у практику нашим проректором з наукової діяльності, доктором наук з фізичного виховання та спорту, професором Москаленко Наталією Васильівною. І вона від адміністрації нашої академії зараз хоче привітати вас. Вам слово, Наталія Васильівна. Дякую. Доброго дня, вельмишановні учасники міжнародного онлайн-семінару тренінгу 3D-тренерства. Не дивлячись на складні часи та воєнний стан в Україні, ми продовжуємо організовувати заходи, які сприяють розвитку фізичної культури і спорту в нашій країні. І я дуже рада привітати і бачити всіх наших друзів, науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивних організацій з різних міст України, всіх, хто піклується проблемами фізичної культури і спорту. Міжнародні семінари проводяться в рамках угоди про творчу співпрацю між Придніпровською державною академією фізичної культури і спорту, громадською організацією «Відкритий баскетбол» та клубом «Коуч 360». І в нас вже є досвід проведення окремих заходів, були проведені декілька років тому майстер-класи, конференції з 3D-концепції в реальному форматі. Сьогодні ми розширюємо кордони завдяки онлайн-простору, і цей захід є відкритим. Ми вдячні нашим американським друзям і колегам, які співпрацюють з нами, і ми маємо таку можливість сьогодні разом проводити такий семінар. І хочу сказати, що я сподіваюся, дуже сподіваюся, що участь у міжнародному онлайн-семінарі тренінгу з 3D-тренерства буде сприяти розвитку, перш за все, спорту в Україні та стимулює всіх до подальшої плідної праці. Я бажаю всім успіхів, натхнення, прагнення, натхнення і повернення нашої країни до мирного життя. Дякую, всім успіхів. Саша, адміністратор, я хочу запитати, може ви перекладете нашому Марку Холлу інформацію на англійську? І також хочу всім повідомити, що у нас лектор наш буде англійською вести свою лекцію, а допомагати у перекладі буде Олександра. То, Олександра, може ви вітальне слово перекладете нашому лектору? На жаль, це буду не я, але на щастя це буде Олексій, тому передаю Олексій. слово йому. Да, Олексій, будь ласка. Я хочу представити вам директора FCA Київ, сертифікованому лектору з 3D Coaching USA, організатору клубу Coach 360 Олексію Юхимчуку.
який буде допомагати у перекладі. Так, я радий допомогти. Я Марку процитував вже в тексті декілька фраз, так що все добре. Дякую, Наталія, за слово, дякую, Олена. Добре. І ще співорганізатор нашого заходу є президент громадської організації «Відкритий баскетбол Київ». Це Дмитро Базилевський, який також завжди є такою емоційною, надихаючою людиною, ініціює багато заходів, постійно веде активну таку життєву спортивну позицію. Дмитро, вам слово, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, нам про 3D-коучинг і представте Марка Холлом. Тож, вітаю усіх і дуже дякую за слово, надане мені. Тож, по-перше, я хочу сказати, що я пройшов цей курс, і я впевнений, що це, по-перше, це дуже інтересно, дуже цікаво, і кожна людина, незалежно від досвіду тренерської праці, незалежно від, які в нього вихованці, він получить щось нове. Це 100%, я гарантую. І ще що можу сказати. Дуже добре, що це буде представляти нам концепцію 3D-коучинга Марк Холл зараз, тому що це дійсно яскрава людина, яка може правильно це робити. І тож я побажаю, я вже радий, що стільки людей долучилися до цього заходу, і я впевнений, що може хтось захоче пройти і повний курс 3D-коучингу. Це дійсно цікаво, і це розширює, як це мовити, простір впливу тренера на вихованців і впливу тренера на все спортивне суспільство. Дякуємо, Дмитро. А я ще додам, що Марк Холл, наш сьогоднішній лектор, є директором міжнародного розвитку 3D-інституту. Лектор, який вже понад 30 років працює з тренерами та понад 25 років викладає 3D-концепцію у багатьох країнах світу. Тож він є представником Сполучених Штатів Америки і вже не перший рік співпрацює з українськими фахівцями. Ми його могли вже побачити і на міжнародних конференціях у місті Києві, і також в онлайн-режимі на багатьох різних спортивних та наукових форумах. То ми надаємо слово Марку. Марк, Олена Олександровна, секундочку ще. Модератором нашого сьогоднішнього семінару є Олена Мітова, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор, завідувачка кафедри спортивних ігор Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, член комісії з професійної підготовки тренерів Федерації баскетболу України. Зараз вже welcome. Тоді Марк Холл, бажаємо вам доброї лекції. Yes, Mark. Yelena just introduced you with your experience and your role with 3D coaching for 30 years, being director of international development, speaking on different levels. So now it's your time. It's such a joy and an honor to be with you. I wish it were face-to-face. Це така велика честь для мене бути тут, і я б дуже хотів, щоб ця зустріч відбувалась вживу, лицем до лиця. I've done workshops physically present in 61 countries now. Я на даний момент вже робив такі лекції по 3D-тренерству в 61 країні. But one of my very favorites was at Boris Grynchenko Kyiv University a couple of years ago. Але одна з моїх найулюбленіших сесій пройшла якраз в Києві, в Україні, декілька років тому в університеті Бориса Грінченка. I look forward very soon. I pray almost every day for the end of this war and an opportunity to be with you face to face again.
Я молюсь, хочу сказати, щоденно за те, щоб ця війна закінчилась і у нас знову була змога бути лицем до лиця, вживу спілкуватися разом. There's a saying in life that applies really well to sports. Є така фраза в житті, яка дуже добре також працює в спорті. It goes like this. Ось як вона звучить. When I hear, I forget. Коли я чую, я забуваю. When I see, I remember. Коли я бачу, я запам'ятовую. When I do, I learn. Коли я роблю щось, я вчуся. But when I know why, I commit. Але коли я знаю, чому це відбувається, тоді я насправді посвящаю себе цьому. There's a lot of things you're going to hear over the next time, our time together, that I think are really good things. На протязі наступних оцієї години, трохи більше, багато дуже хороших речей кожен з вас почує. And I know this. You're going to forget most of it. Але я знаю точно, більшість цього, що ви почуєте, ви забудете. That's just how the brain works. Це просто те, як працює людський мозок. You'll see some things you'll remember. Ви побачите дещо, і ви точно це запам'ятаєте. If we were together, we would do a couple of things that you would learn. Якби ми були разом в одній кімнаті, можливо, ви би зробили декілька речей, спробували, які б ви точно навчилися. But more important than all of that is that you understand why. Але найбільш важливим моментом є те, щоб ви розуміли, чому, навіщо вам це. Because when you know why, you commit. Тому що коли ви знаєте, чому це відбувається, ви можете посвятити себе цьому. So we start with why. Тому ми починаємо з цього слова «чому». There are 4 questions I ask everywhere I go. Є 4 питання, які я задаю абсолютно всюди, куди б я не їхав. And the first question is this. Why do you coach? І перше питання досить просте. Чому ти тренуєш? I mean, do you have a clear, compelling reason for your coaching? Чи є в тебе чітка, зрозуміла ціль, чому ти саме зайнявся тренерством? A reason that will be a filter for every decision. Причина, яка зможе бути фільтром для кожного рішення, яке ти приймаєш. It'll act like a compass to keep you headed in the right direction. Ця причина зможе бути компасом, який завжди буде вказувати тобі правильний напрямок. So why do you coach? Чому ти тренуєш? And the second question is, why do you coach the way that you coach? Наступне питання, чому ти тренуєш саме так, як ти це робиш? Why do you do it this way and not that way? Чому ти тренуєш саме так, а не по-інакшому? Is it based on best practices? Чи це все визначається найкращими якимись практиками, які ви бачили? On study, on research? Чи це визначається ваш стиль тренерства якимись дослідженнями, можливо? Continual learning and growing? Постійним розвитком і навчанням в цій сфері? Or is it the reason, or is it the way that most coaches coach? Або причина, насправді, чому ви так тренуєте, в чому і більшість причин, більшість тренерів. I coach the way that I was coached. Я треную так, як мене тренували. It seemed to work for me. Це працювало в моєму житті, то, можливо, це буде працювати і в інших життях. But what if there is a better way? Але що, якщо я вам скажу, що є якийсь кращий шлях? And the third question, many times when we ask it, it's the first time a coach has ever thought about it. Третє питання, дуже часто, коли я задаю таке питання, це перший раз, коли тренери насправді чують таке питання. It's this question. What does it feel like to be coached by you? Питання звучить так. Як це відчуваєте, знаходитись під твоїм тренерством? Що значить What does it feel like to be on the other side of you? Що значить бути по іншу сторону твого тренерства? Because feelings are powerful motivators. Тому що відчуття дуже сильні мотиватори. But feelings can also shut you down.
Але також відчуття наші можуть закрити нас повністю. A famous American poet said this. Відомий американський поет сказав наступне. People will forget what you say. Люди забудуть, що ви сказали їм. They'll forget what you do. Вони забудуть, що ви зробили для них. But they will not forget how you make them feel. Але вони ніколи не забудуть те, як вони відчували себе біля вас. What does it feel like to be coached by you? Як це відчуваєтеся знаходитись під твоїм тренерством? And then the last question. І останнє питання. How do you define success? Яке твоє визначення успіху? How do you know when you're successful? Звідки ви знаєте, що ви успішні? Because if you haven't defined it, тому що якщо ви це не визначили для себе, a lot of other people have defined it for you. Інші люди визначать це за вас. Clubs have a definition of success. Клуби мають визначення успіху. Parents have a definition of success. Батьки дітей мають визначення успіху. Players have a definition of success. Гравці вашої команди мають також кожен з них якесь своє визначення успіху. What about you? Що на рахунок вас? How do you define success? Як ви визначаєте успіх? It's actually quite simple. Насправді це досить просто. It's not easy, but it is simple. Це нелегко, але це просто. See that first question? Бачите, оце перше питання. Why do you coach? Чому ти тренуєш? If you have a clear understanding of that answer, якщо ви маєте чітке розуміння, чітку відповідь на це питання, then success is simply fulfilling your purpose for coaching. Таким чином, успіх стає просто відповіддю на це питання. If you know your why, якщо ви знаєте, you can chart your way. Чому ви тренуєте, ви зможете зрозуміти, що ж буде для вас успіхом. I now know the pathway to success if I know why I coach. Я тільки знаю шлях до успіху, якщо я знаю, чому я треную. And here's why this is so important. І ось чому це важливо. Because of the power of the position of coach. Саме через силу впливу, яку має кожен тренер. Because of the impact of a coach. Через вплив тренера. But that comes with a warning, a caution. Але це іде все з такою знаком таким разом іде. Because great power requires great character. Тому що велика сила вимагає великого характеру. Or that power can be used to harm. Або в іншому випадку ця сила може бути використана для того, щоб нашкодити комусь. We want to use that power to build and not to harm. Ми хочемо використовувати цю силу впливу, яку має тренер, для того, щоб будувати когось або щось, а не руйнувати. Three-dimensional coaching is built on the research of Dr. Jeff Duke. 3D-тренерство побудовано на дослідженнях доктора Джефа Дюка. He studied as a doctorate the impact of successful coaches over the long haul. На протязі довгого періоду часу він вивчав успішних тренерів і вплив успішних тренерів на успіх взагалі. He found that successful coaches coached the whole person. Він зрозумів, що найуспішніші тренери, вони тренували людину повністю, а не тільки частину людини, не тільки одну якусь сферу. This training is now being used at a number of universities in the United States. Цей тренінг, який був побудований на основі цих досліджень, використовується в багатьох університетах в Сполучених Штатах зараз. Several governing bodies in the US are using this training as a requirement for certification. Декілька державних установ в Сполучених Штатах використовують цей тренінг як обов'язковий для перекваліфікації тренерів.
I'm personally glad to see my own sport using this to develop coaches with USA Wrestling. Я дуже радий бачити, як мій улюблений спорт – це боротьба. Федерація цього виду спорту використовує цей тренінг для того, щоб повишати кваліфікацію усіх тренерів в Сполучених Штатах по боротьбі. We have the training in 4 other languages, in Portuguese, Spanish, Chinese, and I'm just forgetting one now. But anyway, I got 4 languages right now, working on more. На даний етап у нас цей тренінг перекладений на декілька мов. Це португальська, іспанська, ще якісь 2. And Losha, are we working on Ukraine yet? Марк питає мене, чи ми працюємо над українським перекладом, і я скажу так, ми працюємо, тому що до цього у нас був тільки російський, яким зараз ми користуватися не можемо. Very soon, my friend, right? Дуже скоро, так. Yes, Mark. I want this audience to hold us accountable to that, okay? Марк хоче, щоб вся ця аудиторія, яка є тут, тримала нас підзвітними в тому, щоб ми закінчили цей переклад. But we are just thrilled to be now impacting coaches around the world. Ми просто раді цій можливості впливати і допомагати тренерам розвиватись по всьому світу. We're not here to tell coaches how to coach. We want to just help them coach better. Ми тут не для того, щоб сказати тренерам, як треба тренувати. Ми просто хочемо допомогти тренерам робити це більш ефективно, робити це краще. Speaking of coach, trainer. What's a trainer? Говорячи про тренера, слово тренер. Що таке тренер? If you were to give a quick answer to somebody who would say, "What's a coach?" What would you say? Якби у вас було декілька секунд просто відповісти на це питання, хто такий тренер? Що ви сказали? Leader? Можливо, лідер, хтось би сказав. Teacher? Вчитель. Someone who develops skills? Хтось, хто розвиває навики деякі. Those are all good words to describe what you do. Це все чудові слова для того, щоб описати, що робить тренер. But I'd like to give you a definition of a coach. Але я хотів би вам дати визначення, саме таке перше, оригінальне визначення того, що таке тренер. It's the best English definition that I've ever come across. Це найкраще визначення на англійській мові тренера, яке я колись бачив. And it's also the very first definition of a coach. І також це найперше визначення тренера. It comes from the 1500s. Воно походить з 15 століття. That's a coach. Оце і є тренер. Here's the definition. І ось як звучить це визначення. It's a covered carriage. Це крита карета, That takes a person of importance яка перевозить, бере важливих людей from where they are з місця, де вони знаходяться, to where they want to or need to go. до місця, де вони хочуть або мають бути. Isn't that good? Хороше визначення, правда? Isn't that what you do? Чи це те, що ви робите як тренери? You take people of importance and you take them on a journey. Ви берете оцих людей, важливих людей, і ви запускаєте їх в пригоду. But notice not just any carriage gets to become a coach. Але відмітьте, будь ласка, не кожна карета стане тренером. It's a special carriage. Це особлива карета. What makes it special? Що робить її особливою? It's the covering. Вона крита. It's a covered carriage. В неї є покриття, є дах. Without the covering, it's not a coach. Без покриття це вже не є тренером. And the purpose of the covering is, of course, for protection. І, звичайно ж, яка ціль цієї криші, покриття – це захист. For safety. Для захисту, для безпеки. Do your players, if I were to ask your athletes, do you feel safe?
what would they Якби say? я запитав ваших спортсменів, чи ви відчуваєте себе захищеними? Because if they don't feel safe, you're not their coach. Тому що якщо вони не відчувають з вами разом себе захищеними, значить ви вже не їхній тренер. At least by this definition. Як мінімум за цим визначенням. And remember that third question, what does it feel like to be coached by you? Пам'ятаєте, оце третє питання. Як це відчувається бути під твоїм тренерством? If I don't feel safe, then I have to protect myself. Якщо я не відчуваю себе у безпеці, я змушений сам себе захищати. And when I don't feel safe, there's only one of two things I will do as a human being. І якщо я не відчуваю себе в безпеці, тільки одна з двох речей, яку я можу робити як людина. This is true of a player on a team, І це правда як для гравця в команді, a student in a class, як для студента в класі. an employee at work, Так само це працює для працівника на місці роботи, a child at home. для дитини вдома. If it's not a safe environment, there's only one of two things every human being does. Якщо це небезпечне якесь місце, то одна з двох речей, яку роблять більшість людей. We will either leave, we'll quit, Ми або будемо здаватися, просто покинемо те, що ми робимо, or if we can't do that, we will self-protect. або ми станемо самі себе захищати. And when I self-protect, the one thing I'm not going to do is take risks. І якщо я сам себе захищаю, одна річ, яку я ніколи не зможу робити, це ризикувати. Because if I get punished for mistakes, I'm going to stop I will stop making mistakes. Тому що якщо я завжди буду отримувати покарання за кожну помилку, я перестану взагалі намагатись щось зробити і щось змінити. Which by definition means I will stop learning. Що за визначенням означає, що я перестану навчатись. All learning requires mistakes. I'm doing something I don't know how to do. Любе навчання, абсолютно все навчання, воно вимагає помилок. Це частина процесу. If you punish mistakes, I stop taking risks. Якщо ви будете карати за помилки, я перестану ризикувати. Coach me. Don't judge me or punish me. Тренуй мене, не засуджуй мене або карай мене. Саме тренуй. Because that's your job. Тому що це і є завдання тренера. Your job is to get me to a place I cannot get to by myself. Твоє завдання як тренера – привести мене, твого спортсмена, туди, куди б я своїми силами не зміг дібратись. You got to get me to a level I can't get to on my own. That's why you're there. Ти і є для того, тренер, існуєш для того, щоб допомогти мені вийти на той рівень, куди я сам не міг би вийти. Okay, then what's the player's job? What's her job? В чому ж завдання тоді гравця? В чому її завдання? We say it's to control the controllables. Ми говоримо це контролювати те, що спортсмен в силах і в змогах контролювати. Their job is to bring a great attitude and great effort. That's what you want. Дві речі, які кожен спортсмен може контролювати, це своє відношення і свої зусилля. Do you have a player on your team that brings you great attitude and great effort? Чи є у вас гравець в команді, який завжди приходить з чудовим відношенням до справи і віддає всі свої сили? How fun is it to coach players like that? Наскільки це весело і приємно тренувати таких спортсменів? I mean, your job would be such a joy when players come with great attitude and give you great effort. Ваша робота буде суцільне задоволення, якщо всі ваші спортсмени будуть приходити з чудовим відношенням, але також віддавати і старатися на максимум на кожному тренуванні. But this is what you recognize. That if that's going to happen, you need strategies to capture the hearts of your players.
Але ми всі маємо розуміти, що якщо ми хочемо таких спортсменів в нашій команді, нам, як тренерам, необхідна стратегія захоплювати серця цих спортсменів. Great attitude and great effort come from the heart. Тому що відношення, хороше відношення і великі зусилля і старання, вони завжди йдуть з серця. The key for us is the word strategies. Ключ для нас – це саме слово «стратегія». We'll look at that in a minute. Ми поговоримо про це через хвилину. But if we were together, I would break you up into tables of about 6, and I'd ask you a question. Якби ми були зараз в одному місці, в одному залі, я би розбив всіх вас на групи по 6 людей і задав би вам питання. I would give you about 10 seconds of silence, and then everyone would have to answer this question. Дав би 10 секунд вам на роздуми, і кожен мав би дати відповідь на це питання. Tell me about your favorite teacher or coach and why. Розкажи мені про свого улюбленого тренера чи вчителя та чому? Чому саме він? Here's what would happen. І ось що трапиться. There'd be all kinds of talking at the table for about 6-7 minutes, and then I'd have to stop it. На протязі 6-7 хвилин за кожним столом буде таке жваве обговорення, і далі я змушений буду зупинити всіх. Because you would be speaking in Ukrainian, I would not understand a single word you said. Тому що всі ви на українській будете розмовляти, я взагалі не зрозумію ні одного слова. But I know exactly what you said. Але я буду знати 100% про що ви говорите. You talked about somebody who got you to believe in yourself when you didn't believe you could do it. Ви будете говорити про когось, хто насправді повірив в вас, коли ви самі, можливо, навіть в себе не вірили. You tell us about somebody who cared about you as a person. Ви скажете мені про когось, хто турбувався про вас як про людину. Who valued you, who made you feel important. Хто цінував вами, хто зробив так, що ви відчували себе важливим. Now, if that person was a basketball coach, they probably helped you to perform better. Якщо б цей тренер був баскетбольним тренером, можливо, він би допоміг вам краще кидати в кошик. They taught you great technique. Навчили, можливо, вас чудовій техніці. But that's not why they're your favorite coach. Але це не тому, що ви вибрали саме цього тренера. Це не основна причина. And I will bet you this. І я впевнений, що You gave them great effort and you came with a great attitude. ви віддали їм справді свої зусилля, ви старались для них, і також ви приходили постійно на тренування з хорошим відношенням. Because they cared about you. Тому що вони піклувались про вас. I hope to be doing this not just on screen, but in person for the next 20 years. Я надіюся, що насправді наступні хоча б 20 років я зможу продовжувати робити це, те, що я роблю. I hope I'll be at your university in Dnipro 20 years from now. Я надіюсь, що я зможу бути в вашому університеті в Дніпрі через 20 років, наприклад. They may need to wheel me in, but I'm going to be there. Можливо, мене завезуть на возику, але я хотів би бути там. And I'm going to talk to a group of coaches. І я буду говорити з групою тренерів, які будуть навчатися там. But it's not going to be you. Але це будете вже не ви. It's going to be players who played for you. Це будуть гравці, яких ви тренували. And I'm going to ask them a question. Я запитаю їх. Tell me about your favorite coach. Розкажіть мені про вашого улюбленого тренера. Would you want them to tell me about you? Чи хотіли б ви, щоб вони мені розказали про вас? Then let's start coaching that way. Тому давайте починати тренувати так, щоб вони розказали про нас. Let's develop the strategies to capture the heart. Давайте розберемося, які ж ми можемо мати стратегії для того, щоб захопити їхнє серце. Because look, if you're going to maximize performance and sustain it,
Якщо ви хочете досягти максимум потенціалу і бути на цьому високому рівні, the motivation has to be intrinsic. мотивація має йти зсередини. You cannot maximize and sustain with extrinsic rewards only. Ви не можете максимізувати потенціал спортсмена і підтримувати цей високий рівень тільки нагородами зовнішніми. I mean, money, trophies only work so much. Гроші, трофеї насправді працюють, але не так довго, як здається. It is from the heart that we maximize and sustain. Насправді максимізуємо ми і залишаємось на цьому високому рівні. Це все йде зсередини. So let's take a look at a framework that can help you do that. Давайте подивимось на саму базу, основу, піраміду того, що нам може допомогти. This is our framework for coaching that's built on a foundation of purpose. Це наша така база тренерства, яка побудована на основі місії кожного тренера. The fundamentals, the physical. Основи – це фізичний вимір. The mind, the psychological. Розум, психологія. And the heart, or the spiritual. І серце або духовна складова. We are three-dimensional beings. Ми трьохвимірні істоти. We want you to develop the player to be the best they can be. Ми хочемо розвинути кожного спортсмена, щоб він став найкращою версією себе. I mean, to do that, you have to develop every dimension of their being. Для того, щоб зробити це, ми змушені розвивати кожний вимір цього спортсмена. So let's take a look at the first dimension. Давайте подивимось на перший вимір. These are the 8 things that every sport that is a part of every sport. Ось ці 8 речей, вони є частиною кожного спорту. Strength and speed, power, tactics, technique, cardiovascular, quickness. Сила, швидкість, техніка, тактика, потужність, витривалість і так далі. Oh, way to go, Losha. Those are part of every sport. Це є частиною абсолютно кожного виду спорту. But they're specific to each sport. Але вони відрізняються в кожному виді спорту. Cardiovascular for swimming is different than cardiovascular for volleyball. Витривалість або кардіонагрузка для плавців і для волейболістів, вона відрізняється. So we train it differently. Тому ми тренуємо це по-різному. Strength training for rugby is different than strength training for gymnastics. Силова підготовка для регбістів відрізняється від силової підготовки для гімнастів. But they each have strength training. Але в кожного з цих видів спорту є силова підготовка. And coach, you need to be good at these. І кожен тренер, ви маєте бути майстром в цій сфері. Always learning, always growing. Завжди навчатись, завжди зростати. If you're really good at these and this is all you coach, you can still win championships. Якщо ви тренуєте тільки цей вимір, і ви досить хороші в ньому, ви можете бути чемпіоном. There's a lot of coaches that do. Є багато тренерів, які справді майстри цього рівня, і вони виграють, вони чемпіони. But here is what you will always find. Але ось що ви завжди побачите. A trail of damaged relationships. Побачите шлях зруйнованих відносин. Because everything now is transactional. Тому що все відбувається на основі того, що я для тебе щось зробив, ти для мене. Транзакції. You do this for me, I'll do this for you. Ти зробив це для мене, я зроблю це для тебе. Here's an example of what you might see. Ось приклад того, що ви можете побачити. I'm a football coach and I'm coaching the goalie. Я, наприклад, футбольний тренер, і я треную голкіперів. And I'm telling them, you give us your best. І я підбадьорюю тебе, віддай мені все, що в тебе є.
you're a great goalie and we can win the championship with you. Ти чудовий воротар, і ми можемо виграти чемпіонство з тобою. So I'm going to give you my best as well. Тому я віддам тобі теж найкраще, що в мене є. But don't you dare get hurt. Але ти не смій травмуватись, Because you can't help us win if you get hurt. тому що ти нам не допоможеш ніяк, якщо ти травмуєшся. But such as it is, she gets hurt. Але, як зазвичай трапляється, такий воротар, він травмується. So now my attention all of a sudden goes to the backup goalie. І тепер вся моя увага не на цьому голкіпері, воротарі, а вже на запасному голкіпері. Here's what we end up saying. Next man up. І ось що ми в Америці, багато хто так говорить. Like Наступний. they're just all pawns to be put in a place. Нібито вони всі просто оці от такі пішаки, яких ми змінюємо для того, щоб виграти. And the backup goalie's still pretty good. І той запасний голкіпер також непоганий. Now that person gets my attention. Зараз цей голкіпер вже всю свою увагу я йому присвячую. That's the one we need now to help us win. Тому що він потрібен нам зараз для того, щоб ми перемогли. Until a family moves into town and joins your club. До того моменту, як якась сім'я переїжджає до вас в місто, і вони також стають частиною вашого клубу. And their child is well known as the best goalie in the whole region. І їхня дитина відома як найкращий голкіпер по їхньому віку в нашому регіоні. So now you know what's going to happen. І зараз ми знаємо, що відбудеться. That person's now going to start. Тепер цей новий хлопець, новий голкіпер вже буде грати і буде в стартовому складі. And the backup goalie's now confused. І зараз всі інші голкіпери, вони не розуміють, що відбувається. I'm doing everything the coach asked. Я роблю все, що від мене тренер вимагає, абсолютно I'm все. not starting now. І я вже не стартовий голкіпер. I don't understand. Я не розумію, чому так. And that first goalie, І той перший голкіпер, they're saying, where's coach? вони говорять, де ж мій тренер? I thought the coach cared about me. Я думав, що тренер піклується про мене. I haven't even heard from him since I've been hurt. Я навіть не чув від нього з того моменту, як травмувався. Everything's transactional. Все відбувається транзакціями, тобто ти мені щось зробив, я тобі. In our research, we find about 80 to 85% of coaches are level 1 coaches only. В наших дослідженнях ми побачили, що 80, деколи 85% тренерів тренують тільки перший вимір. First dimension coaches only. Тільки перший вимір, все, про що вони думають і все, що вони тренують. This is what I mean by that. І ось що я маю на увазі. If I went to their practice for a day, a week, even a whole season, Якщо б я ходив на них на тренування, якийсь конкретний день, чи навіть тиждень, чи навіть цілий рік ходив би до них на тренування, and they gave me their practice plans, і вони дали б мені свій план тренування, every one of the things in their practice plan все, абсолютно все, що написано в них в плані, would fit in one of these 8 places. воно би війшло в одну з цих 8 категорій. Every strategy they had was a first dimension strategy. Every drill they had was a first dimension drill. Абсолютно кожна вправа, яку вони робили, кожна стратегія, воно все було частиною лише оцих 8 моментів першого виміру. 80 to 85%. 80-85% всіх тренерів. Now let's look at the second dimension. Давайте подивимось на другий вимір. The mind, the psychology. Це вимір розуму або психології. And psychology is really simply the study of human relationships. Насправді це така наука, яка вивчає відносини між людьми. The relationship with myself and the relationship with others. Відносини мої зі мною, але так само відносини, стосунки з іншими людьми. And these are the things that fall at this dimension.
І це, оцих 5 речей, вони включають в себе в цю категорію. Motivation, confidence, emotions, team cohesion, goal setting. Мотивація, впевненість, емоції, згуртованість команди, постановка цілей. There's more than this, but Є більше. these are the ones that coaches are wrestling with. Є, звичайно, більше речей, які входять в цей другий вимір, але це найбільш такі гарячі теми для кожного тренера. Do you have issues with motivation? Чи є у вас якісь проблеми з мотивацією своїх спортсменів? Motivation is the inclination to pursue and persist toward a desired outcome. Мотивація – це бажання йти до цілі і залишатися на цьому високому рівні мотивації до того, як ти досягнеш цієї цілі. I want it, and I'm going to stay after it. Я хочу цього, ось чого я хочу, і я доб'юся, я не здамся, поки не отримую це. Do you have players who just, when things get tough, they quit? Чи у вас є гравці, коли їм стає складно, вони здаються, відходять, залишають команду, вони не дають повністю вам всі сили свої? How do you know when you have a motivation problem? Звідки ви знаєте, що у вас є проблеми з мотивацією в команді? In our training, we'll give you kind of 5 areas that you can process to determine whether it might be a motivation problem. В нашому тренінгу ми даємо 5 таких показників, за якими можна визначити, чи є проблеми з мотивацією в команді чи в спортсмена. Do they arrive on time for practice? Чи вони з'являються вчасно на тренування? Are they taking care of their equipment? Чи вони своє спорядження доглядають за ним? Have they resolved time management problems? Чи в них все нормально з тайм-менеджментом, з розподілом свого часу? Do they step up when there's a challenge? Чи вони відходять в сторону, коли з'являється якась перешкода в них на шляху? Let's take a look at that first one, arriving on time for practice. Наприклад, перше візьмемо, з'являтися вчасно на тренування. If you have a player that has been late a couple of times, 2-3 times in the past couple of weeks, are you seeing a motivation problem? Якщо у вас є гравець, спортсмен, який запізнився на тренування декілька разів за останніх декілька тижнів, чи ви бачите проблему з мотивацією? They just aren't getting there on time. Вони просто не приходять вчасно, ось і все ми можемо подумати. Is that a motivation issue? Чи це питання мотивації, проблема мотивації? Maybe. Можливо. How do you know? Звідки ви знаєте? See, if you're going to coach the second dimension and the third dimension, it requires you to do something different than the first dimension. Якщо ви будете тренувати другий вимір і третій вимір, насправді від вас це вимагає дещо іншого, ніж тренувати перший вимір. You now have to step into the life of the player. Зараз ви вже маєте війти в життя цього спортсмена. You don't have to do that in the first dimension. В першому вимірі вам не треба це робити. But what if that person who's late is late for this reason? Але що, якщо цей спортсмен, який запізнюється, саме це є причиною? В нього проблеми з мотивацією. They want to be there. Вони хочуть бути там. But they're from a single-parent home, and that parent has 2 jobs to try and make ends meet. Але вони насправді з дому, в якому є тільки один з 2 батьків, і той один батько чи мати, яка є, вона намагається працювати на 2 роботах для того, щоб забезпечити його і всю сім'ю. They've even worked with some family members to try and get the child to practice. Вони навіть намагаються поговорити з кимось з родичів для того, щоб родичі могли водити на тренування. But that doesn't always work. Але це не завжди так виходить. Is that a motivation issue? Чи це проблема з мотивацією? No.
Ні. No. It's a transportation issue, not a motivation. Це проблема з транспортом, а не з мотивацією. How do you know? Звідки ви знаєте? You gotta ask. You have to start stepping into the life of the player. Як це дізнатися? Ми маємо задати це питання. Ми маємо робити кроки до того, щоб знати, що відбувається в житті спортсмена. We want to give you strategies. Remember, this is the key. I'm going to go back here. This one. Strategy. Ми хочемо дати вам стратегії. В цьому є весь ключ. For Стратегія. both the mind and the heart. Як для тіла, як для розуму, так і для серця. Coaches have strategies for strength and tactics and technique. У кожного тренера є стратегія для сили, для тактики, для техніки. What strategies do you have for motivation, Яка стратегія у вас є для мотивації, for confidence, для впевненості, for team cohesion? для згуртованості команди? Or are you just hoping that it works out? Чи ви просто надієтесь, що все вийде? We'll look at confidence tomorrow, so we won't spend any time on that today, but confidence may be the number one issue for performance. Завтра в цей час ми поговоримо про впевненість, тому я не буду заглиблюватись в цю тему, але насправді я вірю, що впевненість – одна з найважливіших тем, яка впливає на виступ, на результат спортсмена. How about emotions? Is sport emotional? Як на рахунок емоцій? Чи спорт емоційний взагалі? I think Я думаю, так. it's Дуже incredibly emotional. Дуже, занадто навіть емоційний. Emotions are powerful servants. Емоції – це чудові слуги, помічники, But they are lousy masters. але вони досить незграбні хазяїни. We want to harness the power of emotions to serve us. Ми хочемо підкорити оцю силу емоцій, щоб вони нам служили, а не заважали. Instead of seeing our emotions master us and harm our performance and our team. Замість того, щоб бачити, як ці емоції, вони стають над нами, поглинають нас і нашу команду. Emotions come in 4 different categories. Емоції взагалі діляться на 4 категорії. There are pleasant emotions and unpleasant emotions. Є приємні емоції і неприємні емоції. There are helpful emotions and there are harmful emotions. Є корисні емоції і є шкідливі емоції. The human being always wants to move toward the pleasant and away from the unpleasant. Зазвичай люди всі хочуть рухатись від неприємних емоцій до приємних емоцій. But not all pleasant emotions help performance. Але не всі приємні емоції вони допомагають виступу, змаганню, результату. And not all unpleasant emotions harm performance. І не всі неприємні емоції вони заважають цьому самому результату. We want to help you to maximize the helpful emotions in sport. Ми хочемо допомогти вам максимізувати корисні емоції в спорті. And do our best to eliminate the harmful ones. І зробити все, що ми можемо для того, щоб не дати шкідливим емоціям повпливати на результат. We need to develop emotional intelligence. Ми маємо розвивати оцей емоційний інтелект. And you never deal with emotions directly. І зазвичай ми ніколи не стикаємось з емоціями напряму. It does not ever help to say, don't be angry. Зазвичай це взагалі не допомагає, коли хтось злиться, і ми кажемо йому, не злись. You should be happy. Ти маєш бути веселим, It's щасливим. not helpful. Це не допомагає. And here's why. І ось чому. Emotions are secondary responses. Тому що емоції завжди це другорядна реакція.
Emotions are a response to our thinking. Емоції зазвичай реагують на те, як ми мислимо. For our perspective, emotions are a response to our thinking about the performance. Якщо ми беремо до уваги спорт, то емоції реагують на те, як ми думаємо про змагання, наприклад, про виступ. We need to help people deal with their thinking, and that will help with their emotions. Ми маємо допомогти людям розібратись з тим, як вони мислять, і це допоможе їм контролювати свої емоції. Here's a great example. Ось чудовий приклад. If you were an Olympian and you could have a choice, which medal would make you the most happy? Якби ви були Gold, silver, or bronze? олімпійським спортсменом, і у вас був би вибір одну з 3 медалей собі взяти: бронзова, срібна чи золота. Яка б дала вам найбільше позитивних емоцій? You don't need to turn your mics on. I know the answer. Вам не треба включати мікрофон, і я сам знаю відповідь. Gold. Звичайно, золото. Okay, so you can't have the gold. Which one do you want, the silver or the bronze? Окей, наприклад, золото вам недоступне. Яку б ви вибрали? You don't need to turn your mic on. Знову не треба говорити, відповідати. Звичайно, срібну. Okay, but the bronze is fine too. Gold, silver, bronze. Але якщо що, то і бронза підійде, так? They did a study of the emotions of athletes who got gold, silver, and bronze. Вони робили дослідження, є люди, які роблять дослідження спортсменів, які отримували золоті медалі, срібні і бронзові нагороди. From 0 to 10, meaning 0 is despair, 10 is ecstasy. Від, як вони визначали, так, аналізували, 0 – це було незадоволеність, а 10 – це був екстаз, це найвища точка радості. And 5 is neutral. І 5 – це нейтральна емоція, реакція. The gold medal winners measured out to be about an 8.5 on the scale. Зазвичай золоті медалісти, вони впадали в категорію, їхній бал був 8,5. They were thrilled. Вони були дуже задоволені. The bronze medal winners were about 7.6. Бронзові медалісти були також, їхній бал був 7,6. Still pretty excited. Насправді також дуже задоволені, досить задоволені. The silver medal? Срібло Below 5. нижче Less than 5. neutral, they were disappointed. Вони були розчаровані. They got the silver medal. Вони заробили срібну нагороду. See, we said we'd take the gold that make us the happiest, the silver would make us next, and the bronze would make us third. Бачите, коли ми питаємо просто, в основному ми б сказали, так, золото б я найбільше хотів, срібло на другому місці і бронза на третьому. But it's not true. Але це неправда. Because of our thinking. Із-за того, як ми думаємо. The thinking of the bronze medalist was, wow, I made the podium. Тому що те, що думали бронзові медалісти, вау, я став на п'єдестал, я вийшов на п'єдестал, мені вдалося. In essence, they were looking at what might have happened along with everybody else who didn't make the podium. Тому що вони порівнюють себе з усіма іншими, кому не вдалося вийти на п'єдестал. What was the silver medalist thinking? Що ж зазвичай думав срібний медаліст? I was so close to having the gold. Я був так близько до золота. And now they're disappointed. І зараз вони розчаровані. You deal with the thinking, not the emotion. Ми зазвичай стикаємось з тим, як люди мислять, а не з емоціями. Why are you feeling that way? Чому ти так себе почуваєш? What is the thought process behind? Який процес роздумів в тебе йде? We need to develop emotional intelligence so that emotions serve us. Ми маємо розвивати емоційний інтелект для того, щоб емоції служили нам. The solution is never to say, stop feeling that way. Вихід ніколи не буде в тому, щоб сказати, перестань так себе почувати.
That doesn't make people mentally tough, Це не робить людей більш сильними ментально. which is what we want in sport. Чого ми насправді хочемо в спорті? It makes them mentally callous. What is callous? Callous is like on our hands when it calluses so that we don't try not to feel. Це робить насправді нас такими, як шкіра відмирає, коли вона вже використалась. It От just так puts a layer over the top. рушить нас, по суті. And sooner or later, that will break. І рано чи пізно ця шкіра спаде, тобто це зруйнується. Mental health is a big deal right now all around the world. Ментальне здоров'я – це величезна тема зараз по всьому світу. We need to have the kind of intelligence to help deal with that. Ми маємо знати і мати оцей емоційний інтелект, щоб знати, що з цим робити. How about team cohesion? Як на рахунок згуртованості команди? How do we make a we when it's all about me? Як ми можемо зробити ми, коли всі думають тільки про я? About my playing time and my statistics. Моя and my desire. ігровий час, моя статистика, мої бажання. We've got, what strategies do you have? Які стратегії у вас є? Team cohesion also requires 4 approaches. Згуртованість команди також вимагає 4 підходів. Most coaches only do 2 approaches. Більшість тренерів тільки 2 з цих 4 використовують. It's the individual and the group, Це індивідуальні та групові підходи, the task and the relationship. задачі та стосунки. Coaches will coach the individual task and the group task. Зазвичай тренери тренують індивідуальні завдання і командні завдання. Back to football. Повернемось до футболу. Goalie has an individual task. The forwards do, the defenders do, the wings do, the midfielder. Each have individual tasks. У кожного на полі є своя задача, у воротаря своя задача, у нападника, у там ті, хто по краям, півзахисників, захисних, у кожного є своя роль. And then we have our group task, the formation that we run. І у нас є наше групове завдання, тобто якась там позиційна там напад чи захист, який ми граємо. When we shift. Коли ми змінюємось. When we trade field. Як ми ділимо поле між собою. If we each individually do our task and our group does the task, then we will have team cohesion. Якщо індивідуально всі ми виконаємо свої завдання, і наша команда разом також виконує своє завдання, то ми будемо згуртованою командою. Maybe. Можливо. But what if I don't like the forward on the field? We have a terrible relationship. Але що, якщо мені не подобається форвард нашої команди, у нас жахливі відносини. And the backup forward is a really good friend of mine. А той форвард, який сидить на лаві запасних, мій хороший друг. Do you think I'm going to work hard for the success of that first guy? Чи ви думаєте, я буду насправді віддавати всі свої сили за цього першого хлопця? Probably not. Мабуть, ні. We need individual relational strategies as well. Ми також потребуємо індивідуальних стратегій відносин між людьми. We have several that can help you with that. Ми маємо декілька в нашому курсі, які можуть допомогти з цим. And then finally, goal setting. І останнє – це постановка цілей. There are outcome goals, performance goals, and process goals. Є 3 види цілей. Остаточні цілі, цілі процесу і what is the third one, Mark? Outcome, performance, and process. Процесу і цілі на виступи. Тобто ми розділяємо різні види цілей. Outcome, win the game. Цілі, фінальні цілі, виграти гру, наприклад. Performance, make 75% of my free throws.
Виступу, цілі виступу, наприклад, забити 75% штрафних китків. Process. Цілі процесу. Make sure to rotate my hand on the shot. Бути впевненим в тому, що кість іде до кінця під час мого кидка. The rotation creates the spin on the ball. І щоб ця кість, вона робила так, щоб м'яч крутився в правильну сторону. Most of the people in sport focus on the outcome. Більшість людей в спорті фокусуються на фінальних цілях. That's what fans do, isn't it? Це те, що роблять фани зазвичай, правда? Who won the game? Хто виграв гру? In fact, that's part of the problem that we have as parents. І це частина проблеми, яку мають батьки. When our child comes home, we focus on the outcome and not the process. Коли наші діти приходять додому, ми фокусуємось на результаті, а не на процесі. Did you win? Чи ти виграв? Instead of, what did you learn? Замість того, що ти навчився. More on that tomorrow. Більше про це завтра поговоримо. But we want to help people focus on the process. The outcome will take care of itself. Ми хочемо допомогти людям фокусуватись на процесі, тому що висновок, він сам за себе попіклується, результат. And we want to make sure that goals stay in the second dimension. І ми маємо бути впевненими в тому, що саме цілі залишаються у другому вимірі. Because when they don't, they start to cause problems. Тому що якщо цілі не залишаються саме в цьому вимірі, вони починають спричиняти проблеми. What we found in our research is that only about 20% of coaches have strategies to coach this. Що ми знайшли з наших досліджень, тільки близько 20% усіх тренерів мають якісь стратегії і роблять їх в другому вимірі. That doesn't mean they aren't concerned about the other things, these things. Це не значить, що вони не переживають за інші виміри, за інші речі. In fact, even if only 1 in 5 coaches coach this, Навіть якщо ми кажемо 20%, 1 з 5 тренерів тренує цей вимір. we've also found that 5 in 5 coaches think this is important. Ми також досліджень бачимо, що 5 з 5 тренерів вважають, що це все важливо. Every coach thinks this is important. Кожен тренер вважає, що цей другий вимір – це важливо. But only about 1 in 5 have strategies to Але coach. тільки 1 з 5 має якісь стратегії, як він розвиває цей вимір. And now let's look at the third dimension. І давайте heart. подивимось на третій вимір, на серце, The spirit, the executive center of who we are. на центр того, хто ми є як люди. Yeah, and here are the things that fall at that level. І ось 6 речей, які входять в цей вимір, на цей рівень. Value, worth, identity, character, significance, purpose. Цінність, значимість, ідентифікація, характер, самооцінка і призначення. Here's what we know about sport. Ось що ми знаємо про спорт. It is having an effect on this. І він має свій вплив на це. Sport is having a significant impact on things like identity and purpose and character. Спорт впливає дуже сильно на такі речі, як ідентифікація, характер, значимість. Most coaches in the US will say this. Sports builds character. Більшість тренерів в Штатах, вони скажуть, вони підтвердять цю думку, що спорт, він будує характер. Do you say that in Ukraine? Have you said that yourself? Чи кажете ви так в Україні також, що спорт допомагає розвинути характер? Так. A lot of coaches do. And Багато тренерів так кажуть. I'm one of them who said that. І я один з тих, хто також так завжди казав. And I still believe it. І я до сих пір думаю так. But I believe it a little differently than I did when I started. Але зараз я вірю трохи по-іншому, ніж так, як я вірив раніше. Many of you are in school, and so we're going to take a test. Більшість з нас, ми якби навчаємось,
Тому давайте зараз зробимо один тест. This is the class. This is the title of the class. І ось назва цього предмету, який зараз буде. Sports ethics. Спортивна етика. This is the class we're taking, the sports ethics class. Спортивна етика – це той предмет, який ми зараз навчаємось. And it's time for our final exam. І ось час нашого фінального екзамену, іспиту. It's a one-question test. І він складається всього з одного питання. Here's the question. Ось питання. Is it the right thing to do to cheat to win? Чи правильно це махлювати, так? Чи якось обходити правила для того, щоб виграти? In our sports ethics class, is it ethical to cheat to win? Чи це етично на нашому предметі, який у нас є, спортивна етика, чи це етично, правильно за етикетами, за правилами етики, скажімо так, махлювати чи якось нечесно поступати для перемоги? Listen, in the ethics class, the answer is clearly no. На уроці етики зрозуміло, що відповідь ні, це неправильно. But what we just did was we went back here to issues of the mind. Але що ми зробили? Ми тільки що повернулись до цих проблем розуму. Will I get the right answer on the test? Чи отримую я правильну відповідь, якщо буду дивитися на ці речі? It's a different question when we're dealing with the heart. Це зовсім інше питання, коли ми говоримо про серце. The heart says this. Серце каже наступне. Will I value the right answer enough to do it? Чи я буду цінувати правильну відповідь настільки, що я зроблю це? That's a value question. That's a third dimension question. Це питання цінності, це питання вже третього виміру. Sports builds character. Спорт будує характер. Sport is having an impact. That's for sure. Спорт має вплив, це 100%. Let's take a look at that impact. Давайте подивимось, який же вплив має спорт. This is a magazine cover from almost 30 years ago. Це обкладинка журналу, який вийшов десь 30 років тому. On drug use in sports. На використанні всяких заборонених препаратів у спорті. In these articles, there was one by a sport psychologist and doctor. В цих всіх статтях була одна з них психолога і доктора. He talked to a group of athletes. І він розмовляв з групою спортсменів. 198 Olympians and aspiring Olympians. 198 олімпійців і тих, хто майже досягли цього рівня. Top level athletes. Найвищий рівень спортсменів. Ones that we would want to come through our program, our university. Такі спортсмени, які ми б хотіли, щоб через нашу програму, через наш університет також прийшли. Here's what he asked. Here's what he put before them. Ось яке питання він їм задав. You are offered a banned performance-enhancing substance that comes with 2 guarantees. Вам запропонували речовину, яка підвищить рівень вашого виступу, змагання, але яка гарантує 2 речі. Illegal performance-enhancing substance. 2 guarantees. Заборонена речовина гарантує 2 речі. The first guarantee is this. Перша гарантія ця. You will not get caught. Вас не спіймають. Ніхто не буде знати, що ви вжили цю речовину. The second guarantee, you win every competition for the next 5 years if you take it. So, will you take the substance? На протязі 5 років, в яких будете приймати участь, і питання всім їм задали, чи ви прийняли цю речовину.
How many do you think said yes to that? Як ви думаєте, скільки з 198 сказали так? I want each of you to come up with an answer in your head. Well, just take a guess. How many said yes to that? Я хочу, щоб ви подумали просто і прикинули собі, скільки з них сказали так. In the group that I just did this with in Vilnius, Lithuania. В групі, з якою я проводив це буквально тиждень назад в Вільнюсі, в Литві, Athletic administrators at the Central and East European Schools Association. Це були директори спортивних програм в міжнародних школах по всій Європі. The answers went from 30. From 3. 30. 30 was the low. Відповіді були від 30. And then one person said 197 and another said 198. І одна людина сказала 197, і одна людина сказала 198. Тобто всі. Well, this is how many said yes to that. Ось в чому правда. Ось скільки сказали так. 195. 195. 195 out of 198 said, yes, I'll take it. 195 з 198 сказали так, я візьму цю речовину. So let's go back to the group like he did. Тому давайте повернемось до цієї самої групи і задамо ще одне питання з уточненням. Так само, як і зробив цей професор. Same group, same scenario, Та with a сама little група, twist. та той самий сценарій, але з невеличким зміною. The first is the same. You'll not get caught. Перша гарантія така сама, вас не спіймають. The second, just a little different. Друга трошки відрізняється. You'll win every competition for the next 5 years, and then you will die from the side effect. Ви виграєте кожне змагання, в якому будете приймати наступні 5 років, але потім ви помрете від побічних ефектів цієї речовини. Now will you take it? Зараз, чи прийняли б ви цю речовину? How many said yes to that? Скільки сказали так? Скільки прийняли? Here's how many. Half of them. Половина з усіх сказали так. Half of them said yes to that. Половина погодились прийняти цю речовину, не дивлячись на те, що вони знають, що вони помруть. Why? Чому? In both cases, why? В обох випадках. Чому, як ви думаєте? Хтось сказав так, хтось сказав ні. See, we need to understand, first of all, how old is the average Olympian? Ми спершу маємо розуміти, наскільки, який вік у середнього олімпійця. Mid-20s, probably mid-20s. Зазвичай це всередині між 20 і 30 роками, так? 20 з чимось років. How long have they been working for this? Як довго вони працювали і йшли до того, щоб вигравати і здобувати ці нагороди? This goal that narrows your focus. Оця ціль, яка була настільки звужена. How long have they been working? Як довго вони над цим працювали? To go to the Olympics. Щоб потрапити на Олімпійські ігри. Stand on the podium. Стати на подіум. Put their hand on their heart. Покласти руку на серце. See their flag. Побачити їхній прапор. And then hear the anthem. І почути гімн. Oh, say, can you see by the dawn? And somebody says you can have it. І хтось вам сказав, що ви можете отримати це все. How tempting is that? Наскільки це спокусливо? Here's the problem with goals. Ось в чому проблема з цілями. When they move from the second dimension to the third dimension. Коли вони переходять з другого виміру в третій вимір,
when we don't know our purpose, Коли ми не знаємо нашої цілі, our highest goal will become our purpose. коли ми не знаємо нашого призначення, то найвища ціль, яка у нас є, і стає нашим призначенням. And then we will do whatever it takes. І після цього ми готові абсолютно на все. When we said 195 out of 198, Коли ми сказали 195, 198 погодились. there were two groups of people out there in this audience. Були дві групи людей в цій групі. One group said this: Одна група сказала так. wow, that many people said yes to it. Вау, стільки людей погодилось на цю речовину. There's another group that said this: Інша група сказала так. wow, 3 people said no. Вау, 3 людини сказало ні. At 25 years of age, I would have said yes to it. Я думаю, в 25 років я б сказав також так. Why do I think I would be exceptional? Чому я думаю, що я б не був таким, як більшість? I truly believe today I'd say no to it. Але я вірю, що сьогодні я б сказав ні. What's the difference? В чому різниця? At 25, I was clear on my goals, but I didn't know my purpose. В 25 я знав чітко свої цілі, але я не знав своєї місії, свого призначення. I now believe I know who I am and what I value. Зараз я вірю, що я знаю, хто я такий і що для мене цінно. I value my soul more than my goals. Я ціную свою душу більше, ніж свої цілі. I understand better my why and not just my what. Я краще розумію своє чому, а не тільки своє що я роблю. But if I don't know my why, my highest goal becomes my purpose. Але якщо я не знаю свого чому, своєї місії, чому я треную, то моя найвища ціль стає моїм чому. And then by definition, everything else has to bow down to it. І Everything далі, bow down to what's most important. за визначенням, все інше уже підпорядковується цій найголовнішій основній цілі. Okay, so what if we do coach this way? Окей, що якби ми тренували таким чином? What if we work to find the key to unlock the heart? Що якщо б ми знайшли цей ключ до серця кожного спортсмена? Can we still win? Чи ми можемо вигравати, продовжувати? Well, I'm not going to guarantee an outcome, Я не можу гарантувати вам результат, but I can guarantee these things. This Але is я what мо- you will see. але я можу гарантувати наступні речі, які відбуваються. Your players will work harder. Спортсмени насправді більш старанні. They'll have a better attitude. В них краща витривалість, в них краще відношення до того, чим вони займаються. They recover from injury faster. Вони швидше відновлюються від травм. You know, they're not affected by the environment. На них не впливає оточення так сильно. They're gamers. They bring their best. Вони є такими творцями, гравцями. Вони повністю викладаються в любі ситуації, при любих обставинах. In deeper relationships. І вони вміють будувати глибші відносини з іншими людьми. Everyone will just enjoy it more. Кожен, хто задіяний в процесі, просто більше насолоджувався з цього. That's what I can guarantee. Це те, що я можу гарантувати як результат такого тренерства. But there's one more thing we need you to understand. Але є ще одна річ, яку ми хочемо, щоб ви розуміли. Frameworks require foundations. Каркас, зазвичай, він завжди потребує фундаменту. Three-dimensional coaching is not a program, it's a framework. 3D-тренерство – це не програма якась чергова, це каркас. It's a framework for coaching.
Це каркас для тренерства. but it's built on a foundation of purpose. Але він будується, цей каркас, на фундаменті саме місії кожної людини. Every framework requires a foundation. Кожен каркас, кожні стіни потребують фундаменту. Because storms are going to come in sport and in life. Тому що шторми, вони приходять як в житті, так і в спорті. And if you don't build your coaching on a firm foundation, the storm will blow it over. Якщо ваше тренерство не буде побудоване на сильній основі, вітер, шторм рознесе його, знесе. And this is where we distinguish between goals and purpose. І це там, де ми розділяємо цілі і місію або призначення. Goals are specific. Цілі дуже конкретні. Purpose is bigger. Місія набагато більша. Goals need to be measurable. Цілі мають бути вимірними. And they're time-bound. І вони завжди мають, є якийсь часовий відрізок, коли вони мають бути досягнуті. Purpose is much harder to measure. Місію набагато тяжче визначити, виміряти. And it will be measured over a much longer period of time. І вона буде вимірена набагато в довший період часу. Goals mark progress in time. Цілі можуть показати прогрес. Purpose transcends time. Місія, вона виходить поза час. Purpose is our compass to keep us headed in the right direction. Місія – це наш компас, який постійно направляє нас в правильну сторону. We want to help you craft a purpose statement. Ми хочемо допомогти кожному з вас створити оцю трансформуючу місію. This transformational purpose statement has 3 parts. Ця місія в кожної людини має 3 частини. It has a verb, it's the action you do. Перше – це дієслово, тобто це якась дія, яку ви робите. It has a target, who you're aiming that toward. Також вона має в собі таку ціль, куди ви цілитесь. And it has an outcome, what do you want to see happen? І також вона має результат. Що ви хочете бачити як результат цього, що ви робите? Our training will take you through a process of discovery. Наш тренінг, він насправді допоможе вам розпочати оцей пізнання. You discover this and then you craft it in writing. Ви розумієте це, ви пізнаєте це, і потім ви просто записуєте, яка ж ваша оця місія, як тренера. It's not a slogan, it's a filter. Це не слоган, це більше як фільтр. It filters decisions through it. Він фільтрує всі рішення, які ви проходите. It's a compass that gives you direction. Це компас, який дає тобі напрямок. Let me share with you a couple of purpose statements. Дозвольте мені This is our поділитися 3D Institute statement. з вами декількома прикладами таких місій. Наприклад, це місія 3D-інституту. And we keep refining it. І ми продовжуємо коректувати його. Losha, what's that first word in English? Help. Help. See, we used to say help. Раніше ми говорили допомога. Тобто 3D-інститут, він допомагає. We've changed that word. Ми змінили це слово. We now use the word train. Зараз ми використовуємо слово тренує. That's a better descriptor of what we do. We train coaches. Це дає краще розуміння того, що ми робимо як інститут. Ми тренуємо тренерів. Coaches are the target. Тренери, звичайно, є ціллю, на кого ми направляємо свої зусилля. And the outcome we want to see І результат, який ми хочемо бачити,
coaches having strategies in all three dimensions to fulfill their purpose. Тренери мають стратегії у всіх трьох вимірах для того, щоб виконати, втілити свою трансформуючу місію. Here's our CEO, who's also a coach. Ось наш директор нашого інституту, який також тренер. This is his purpose statement for coaching. Це його трансформуюча місія. What's the verb? Що ж є дієсловом тут? It's inspire. Це надихати. Саме перше слово і є оцим дієсловом. To put the spirit into. Тобто надихати в англійській мові inspire, тобто вдух, тобто щось зробити, вдихнути. I love that word. Who's the target? Хто є ціллю? Right now, I think it's 11-year-old players. Зараз, наскільки я пам'ятаю, він тренує 11-річних спортсменів. And what's the outcome? І який є результат? It's excellence, joy. Це насолоджуватись подорожю. Тобто майте радість від того процесу, в яким вони знаходяться. And his core values are tied into the word excellent. І його основні цінності дуже близько знаходяться до цього слова майстерність. For him, what does excellence mean? Що для нього значить майстерність? It means being great at the things that are good. Це значить бути великим в речах, які є добрими і хорошими. Being great at what he values. Бути великим в тому, що ти цінуєш. And his three highest values? І його три найвищі цінності – Faith, hope, and love. це віра, любов та надія. He wants the team and himself to be great at those three things. Він хоче, щоб його команда і він сам були великими. Вони вміли оці три речі і з ними справлятися і показувати їх. Embracing the process and enjoying the journey. Занурюючись в процес і насолоджуючись подорожю. That's how he knows whether he's successful or not. Ось як він знає, чи він успішний, чи ні. Remember this, remember these four questions? Пам'ятаєте цих 4 питання, які ми задавали? How do I know I'm successful? Звідки я знаю, що я успішний? When I fulfill my purpose. Коли я виконую, втілюю свою місію, своє I know призначення. my why for coaching. Тому, коли я знаю своє чому для тренерства. So we wrap this time up with some questions for you. Ми будемо закінчувати наш сьогоднішній час деякими питаннями для вас. Do you have is this the purpose statement question? Yes. Okay. Do you have a written statement, a purpose statement for your coaching? Чи є у вас записана трансформуюча оця місія свого тренерства? Чому ви тренуєте? It's a yes or no question. Це питання, на яке відповідь звучить або так, або ні. But as I've gone along, I've learned there's one more answer to that question. Але зі свого досвіду я бачу, що є ще одна відповідь на це питання. Not yet. Ще немає. Not yet. Ще ні. The second question. Do you have strategies in all three dimensions to fulfill that purpose? Наступне питання. Чи є в тебе стратегії в кожному з 3 вимірів для того, щоб втілити свою трансформуючу місію? Yes or no? Так чи ні? Or not yet? Або ще ні? Because this is why. What legacy will you leave? Because you will leave a legacy. І ось ще одне важливе питання. Який спадок ти залишиш як тренер? Яку спадщину?
Тому що The кожен question is тренер, just, він what залишить, legacy will you leave? тому що кожен тренер, він залишить якийсь спадок. Питання в тому, який спадок він залишить. Because Для one себе. coach Тому що один тренер will impact more people in 1 year буде мати більший вплив за один рік, than the average person does in a lifetime. ніж звичайна людина за все своє життя. Coach says, Тренер сказав. coach says. Тренер сказав. Those are powerful words. Це дуже сильні слова. We want to help you to use that power to lift up and to bless and to serve. Ми хочемо, щоб ви могли використати ці слова для того, щоб допомогти комусь і послужити комусь. Thank you for the opportunity to share an introduction and overview to three-dimensional coaching. Дякую за цю можливість поділитися таким вступом до того, що ж таке 3D-тренерство. We would be glad to offer to anyone in the audience who speaks English Для всіх, хто знає англійську і може говорити англійською, я буду радий запропонувати the opportunity to go through our course. Можливість пройти через цей курс. We will make it available to anyone who can understand English well enough to go through it. Ми хочемо, щоб цей курс був доступний абсолютно для кожного, хто розуміє достатньо англійської, щоб пройти через такий курс. So I'll turn this over to our hosts now, and if we've got a little time for questions, or we'll just say, no one's upset if you end early. That's what I've learned. І зараз ми перейдемо вже до наших, ті, хто ведуть наш дзвінок, так, і якщо у нас є час на запитання, буду радий якось відповісти. Якщо ні, то я надію, що це було корисним. Дякуємо, Марком. Ви дійсно надихаєте, You're really inspired. торкаєтесь душі і серця, доводите нас до 3-го рівня протягом своєї лекції. You touch mind and heart, and you lead us to the third dimension during your session. Well, І Спасибо. вдячні Thank you. дуже вам. І хочемо зараз запитати, чи є запитання у наших слухачів? Сміливіше, будь ласка, пишіть в чат або напряму запитуйте. Yes. So now it's time for questions. If anyone have a questions, can write into the chat or just ask. А у мене є запитання. От зараз, от ви розповідали більше про 3 виміри саме тренерської роботи. А от що стосовно спортсменів, це відбувається паралельно? Якщо тренер впливає на кожний рівень, то і спортсмени якби досягають цього 3-го рівня, коли вони душою та духом своїм вже, як кажуть, захоплюються спортом. Чи це якось послідовно відбувається? Да, дякую. So great question. So you shared about 3 dimensions of the coach, but from the athlete's perspective, is it going the same way? So if coach would use strategies in 3rd dimension, the athlete would respond in 3rd dimension, or it's kind of athletes following a coach? Mark? especially in the 3rd dimension, you model it more than you teach it. Or you teach it by modeling it. Особливо в 3-му вимірі тренер більше не навчає, а він більш моделює, він показує це життям. Тому ми вчимо, показуючи це в своєму житті. We have some great examples actually in our training of coaches both teaching and modeling this. У нас є чудові приклади також в нашому в 3D-тренерстві, в курсі, приклади того, як тренери навчають цьому, але також приклади того, як тренери показують це в своєму житті. But this is more of a framework than it is a program. Але це більше важливо пам'ятати, це більше структура такий каркас, ніж програма, за якою ми рухаємось. And we, in creating this, we wanted to deal with, or help coaches to understand they need to see all 3 dimensions first. В першу чергу наш курс взагалі спрямований
на те, щоб показати тренерам, щоб вони бачили, що є ці 3 виміри. And here's the other thing we say. І ще одна річ, яку ми говоримо. Don't be a tour guide to a land you haven't been to. Ми не можемо бути гідом в ту землю, в якій ми ніколи не були. If you're going to deal with the hearts of your players, it's almost always your heart that gets worked on first. Якщо ми будемо працювати над проблемами серця наших спортсменів, практично завжди, в першу чергу, ми маємо знати, що відбувається в нашому серці, і вміти працювати зі своїм серцем. I have to deal with my own value and worth and identity before I really impact the value, worth and identity of my players. Я маю розібрати зі своїми цінностями, зі своєю значимістю, зі своїм характером, ідентифікацією, хто я є в моєму житті, перед тим, як я можу комусь іншому допомогти з цими самими питаннями. Thank you, Mark. Thank you, Mark. І ще одне запитання. От як ви вважаєте, чи перехід з першого рівня на другий рівень тренерства і з другого на третій якось пов'язано з досвідом тренерської діяльності, тобто з віком самих тренерів? От у вас було дуже багато учасників вашої програми 3D-тренерства. Чи якось ви аналізували вік і досвід? І ще в продовження цього запитання, от який час от цього переходу? Чи це відбувається таким чином, що якби я намагаюсь достукатись до сердець спортсменів, а потім в один прекрасний момент я це, як кажуть, усвідомлюю. Тобто це як евріка відбувається, чи це накопичувальний такий ефект, і я повинна зробити оці кроки обов'язково, щоб до цього дійти? So another question, Mark. So to move from first dimension to second and second to third, is it connected to coach's experience or maybe age, or it just happens like, oh wow, like I just understood that. So how does it transition through the dimensions connect to the age experience? But also how it usually happens from your experience? Is it just they understand it immediately, or you need to invest a lot of time in all of that? I think just the picture helps us to understand. When I first saw it, it helped me to understand the role that I had. Я думаю, перший раз, коли я себе згадую, я побачив цю систему, взагалі, цей каркас 3D, я просто зрозумів, яку роль я маю як тренер. But we know this, that they aren't separate. They're integrated and interweave themselves throughout. Ми ж розуміємо, так, що це вони нема ніякогось порядку, вони дуже зв'язані між собою, ці всі, вони переплітаються, і одне дуже сильно пов'язане з іншими. When I learn a first dimension skill, I usually have second dimension confidence increased. Зазвичай, коли я якісь навичку вивчив з першого рівня, в другому рівні мій рівень впевненості повишається, тому що я це вже вмію. When I learn to value and love the right things, it usually motivates me to work harder in the first dimension. Коли я в другому рівні, в мене відбуваються правильні цінності, я формую. Я люблю працювати, наприклад. Це мені допомагає в першому рівні краще оволодівати різними навичками. They're all interconnected. But we want to give people a way of thinking to understand there's 3 dimensions. Вони всі дуже пов'язані між собою. Але наше основне завдання – це допомогти людям побачити, що це не тільки один якийсь рівень, а що є значно більше того, щоб розкрити потенціал повний спортсмена. And it's a lifelong journey of understanding. Lifelong journey of understanding. І насправді це така пригода на все життя, пригода розуміння оцього підходу. And like any new skill,
we initially we need to learn the craft. Як люба нова навичка, любий новий там прийом, ми маємо мати змогу навчитись якось. But we also want to then, once we learn the craft, over time we'll become an artist. І як тільки ми кожен цей маленький штрих, прийом вчимось, через деякий час ми стаємо вже таким артистом чи майстром. And coaching is more of an art than it is a craft. It's even more an art than a craft. Я вірю, що тренерство – це більше зі стихії мистецтва, ніж зі стихії якихось навичок. Тому що тільки коли ти знаєш все, ти вмієш щось творити з команди, наприклад, чемпіона і так далі. Coaches are artists, or can be. Тому тренери – це насправді артисти, це митці, або вони можуть бути митцями. Дякуємо. Ще у наших учасників є питання? Можете в прямому ефірі задати. Можна питання? Так. Представтесь, будь ласка, з якого ви міста, закладу? Корж Наталія, Запорізька політехніка, Національний університет, факультет управління фізичною культурою і спорту. В мене таке питання. Якщо спортсмен переходить до тренера вже в достатньо такому сформованому віці, тобто це і 20 років, да, відповідно від спорту, я маю на увазі, чи може тренер пропустити якийсь рівень, або йому всі 3 рівні треба з нуля починати працювати? Дякую. Дякую, так. So the question is, if the coach receives the athlete that already formed, so it's already professional, maybe, can you skip some of the dimensions or levels, or you need to build all 3 dimensions from zero, from scratch, if it's already a performing athlete? All of us come in formed in some manner or fashion. And so the artistry of the coach is, what area is the issue I'm dealing with? Насправді, я вірю, що кожен до нас приходить якимось чином сформований, чи це дитина, чи це дорослий, і питання завжди полягає в тому, з якими проблемами ця людина приходить до мене. Because many athletes, the issue is identity. That is a problem. They develop a performance-based identity. Тому що в багатьох спортсменів насправді проблема є з ідентичністю, ідентифікацією себе. Багато в кого спортсменів, навіть така поширеніша проблема, вони ідентифікують себе з їхнім результатом. Тобто, якщо вони добре виступають, то у них все добре в житті, вони хороша людина. Якщо вони не дають результату, то я погана людина. If you're dealing with high-level performers, that may be the thing you have to deal with. Якщо особливо це високого рівня спортсмени, то, можливо, це буде основний момент, з яким вам, як тренеру, треба буде працювати. Because if my identity is tied to my performance, every competition is viewed as a threat. Тому що якщо моя ідентифікація, то хто я є, дуже тісно пов'язана з моїм результатом на змаганням, таким чином кожне наступне змагання для мене – це загроза тому, хто я є. And threat, when I feel threatened, a chemical called cortisol is released. І коли я відчуваю загрозу, такий хімікат в моєму тілі, кортизол, починає виділятись. If I'm not threatened, then competition I'm excited about. Якщо мені нічого не загрожує, то я радий наступному змаганню. Я хочу приймати участь в ньому. And adrenaline is tended to release with excitement. І адреналін виділяється разом з почуттям радості. That's much better for performance. Який набагато кращий, ніж кортизол. So we need to help high-level athletes to untie their identity from their performance.
Тому нам треба вміти для особливо тих спортсменів, уже таких сформованих, від'єднати момент їхнього виступу від їхньої ідентифікації. That's why we have sports psychologists and others. Тому ми маємо таких людей, як спортивні психологи, які допомагають з такими речами. And coach, you cannot be an expert at everything. І важливо також пам'ятати, що тренер не може бути експертом у всіх питаннях. That's why we have specialists in the first dimension. Тому ми маємо спеціалістів в першому вимірі. That's why we have specialists in mental health in the second dimension. Тому ми маємо спеціалістів в другому вимірі, які займаються ментальним здоров'ям, психологією спорту. And in the third dimension, that's many times where either family or issues of faith and religion are tied in as well. І в третьому вимірі, насправді, дуже часто це такі питання, як сімейні питання або духовні, релігійні питання, в тому, в чому також не завжди ми є експертами. We don't expect you to be experts at all of those, but if we understand it, then we can know where to look for help. І ми не вимагаємо, щоб кожен тренер був експертом у всіх абсолютно цих сферах. Але якщо ми розуміємо кожен із цих вимірів, це допоможе нам звернутися до правильного джерела. When you're an artist, you know when you want to use green paint, then you know when you want to use white paint, and then when you got to draw something because you understand the whole picture. Коли ти артист, митець, коли ти малюєш, наприклад, ти знаєш, коли використовувати зелений колір, коли білий, а коли ти хочеш лінію провести. Тому що ми розуміємо, якою має бути картина. Те саме з тренерством. It's a lifelong journey, but it's an exciting one. Це подорож така на все життя, але насправді я вірю, що це дуже захоплююча подорож. To be a coach. Бути тренером. Thank you. Чи є Дякую. ще питання? Hello, sir. Hello. My name is Dennis. I want to ask you, have you ever heard about famous Soviet and Ukraine pedagogues Sukhomlinsky and Makarenko? And Makarenko. Sorry. I'm speak mix Deutsch English. Your English is pretty good. Thank you. I have not. Tell me why I should. I'd like to learn more. Yeah, Makarenko and Sukhomlinsky, that's famous Ukrainian Soviet pedagogues, and I think that that's a lot of similar things in 3D coaching and in their theory and practice in pedagogy. Great. I'll leave that to Losha to help me find some information, especially if it's translated in English. Thank you. Thank you for the heads up. Yeah, thanks for you, sir. Олексій, будь ласка, переклади. Так. Денис питав, чи чув Марк про таких педагогів, радянських, українських, як Макаренко і Сухомлинський, так. Марк сказав ні, але запитав, чому він мав би про них чути. І от Денис сказав, що дуже схожий підхід, який вони описували в своїх працях. Тому Марк зацікавився, якщо вони є на англійському, то він з радістю почитав би їхні роботи. Так, я думаю, є вони і англійською, і іншими мовами. Чи є ще запитання? А я ще раз нагадаю всім, що ми сьогодні були учасниками міжнародного онлайн-семінару з 3D-коучинга, і нашим лектором був директор міжнародного розвитку 3D-інституту Марк Холл, який вже понад 25 років проповідує цю 3D-концепцію. І він вже свої лекції прочитав у понад 25 країнах світу. І сьогодні ми стали свідками. Я думаю, що вам було цікаво. І хочу нагадати, що завтра у нас продовження
семінару. Завтра о 15:00 буде друга лекція Марка Холлу, яка називається «Впевненість». Там вже більше буде практичного матеріалу, тобто самих практик, як досягнути цієї впевненості. І ми запрошуємо вас, запрошуємо ваших студентів, тренерів, яких ви знаєте. Тому що такі знання, я думаю, вони завжди надихають і завжди мають нас, як кажуть, привести до якихось роздумів, дискусій. І може хтось ще хоче виступити у дискусії, додати, подякувати Марку Холлу в ефірі. То, будь ласка, приєднуйтесь. Доброго дня. Хотіла б дуже подякувати. Мене звуть Тетяна, я завідувачка кафедри спортивних дисциплін. Ми саме готуємо тренерів. І з одного боку хочу подякувати. Дійсно дуже цікавий матеріал, і наші студенти доєднались до прямого ефіру на Ютубі, продивляються, а на завтра я їм надам посилання, щоб доєднались. Але в мене ще таке невеличке запитання до Марка. А чи застосовують саме в їхніх вузах, як у нас це освітні компоненти називаються, саме з 3D-стратегії? Саме в процесі навчання тренерів, звичайно, в інститутах, не лекції, семінари окремі, як його університету, а саме якось, наприклад, якщо ми хочемо ввести такий освітній компонент, то де можна знайти якусь таку подібну інформацію? Дуже-дуже цікаво. Дякую. Mark, both Lena and Tatiana, they thank you for your time and for interesting seminar. And one question that Tatiana has is, would, maybe you mentioned about that, but in universities in United States, would students actually go through 3D coaching institute, like a part of what they learn, not only like separate, entity 3D institute, but as a part of educational, of getting their degrees? We have it as a 3-credit graduate or undergraduate course. У нас є курс, який спеціально так для університетів є спрямований, розроблений. We don't offer a degree, we offer a course and partner with universities who offer degrees. Так, ми самі не даємо людям спеціальність там, але ми співпрацюємо з університетами, які використовують наш курс в процесі навчання своїх студентів. Many of the universities use our online course like an online textbook. Багато університетів, вони використовують наш онлайн-курс, який вже створений, як просто свій такий онлайн-предмет в університеті. They watch the course themselves, and then we have a study guide that leads for discussions in a class. Вони продивлюються відео, які є в курсі, і також у нас є розроблений посібник такий, який вони можуть занотовувати свої думки і відповіді на різні питання між оціми сесіями. Then we have other assignments and things they do related to the second and third dimension. І також у нас є завдання, які вони мають виконати, які стосуються оцих другого, третього виміру зазвичай. For governing bodies, they have coaches individually go through our online course for certification. Для державних установ часто також в них є індивідуальні курси, які вони призначають окремим людям для підвищення кваліфікації. Then the last group are schools and clubs that have all of their coaches go through the training to be certified as a school or a club. І останнє – це клуби, різні команди, і дуже часто дирекція цих клубів, вони приймають рішення, що всі їхні тренери мають пройти обов'язково через цей тренінг. Також я добавлю з української сторони, з тим самим університетом Грінченка в Києві у нас було спілкування про те, щоб це було частиною навчання, яку студенти можуть обирати на одному з років навчання. Але на той момент і зараз це вже необхідно, щоб була українська версія цього курсу. І поки вона ще не готова повністю. Тому це питання часу, я б сказав.
Дякуємо. І ще у нас професор Брізкін Юрій, місто Львів, хоче приєднатися, задати питання або виступити. Дякую. Дякую. Ну, перш за все, величезна вдячність організаторам, вдячність спікеру і окрема вдячність пану Олексію, тому що от я сьогодні сприймав, ну, я не знаю, що говорив Марк, я знаю, що говорив Олексій. Дуже дякую. О, будь ласка, я дуже радий чути. Thank you, Mark, for what you said, and a separate thank you to Alexei, because I didn't know what you, Mark, said, but I did hear what Alexei said. So that's what Yuri said. А я хочу сказати, що ще нас переглядали протягом семінару на Ютубі, і буде запис і першого дня, і другого дня нашого семінару. І ви можете його ще більш детальніше вивчити, поділитися зі своїми студентами і зацікавити 3D-концепцією, 3D-коучингом. Ще там в чаті Олександра, будь ласка, перекладіть. So, Mark, we have, one more question in the chat. So, someone is curious to know how is like 3D Institute or like, I don't know, maybe some universities would work with neurosociologists. So, and the question is more about result identity of the athlete. So, in that area, what is the practice? I know it's a separate session that you have in 3D, but maybe in a few words on identity. No, we've done a lot of compiling of the research. We didn't do the research, but we take the research and try to make it practical for coaches. Так, було питання на рахунок ідентифікації спортсмена, які базують свою ідентичність на результаті. І от Марк каже, що вони не робили як інститут досліджень, але вони використовували багато досліджень інших організацій, інститутів і так далі. Identity and the resulting mental health issues are things that we are really trying to focus on in a general way. В таких питаннях, як ідентичність, ми, як 3D-інститут, намагаємось сконцентруватись, але тільки в загальному обсязі. Тобто не як соціологи, які більш глибше до цього вдаються. We have partnered with people who are specialists in that area. У нас є співпраця з людьми, які є спеціалістами в такій сфері. But we all need to be general practitioners. Але я знаю, що всі ми маємо знати хоча б трошки з цієї сфери. Generally helping players to untie performance from identity. Тобто саме оце питання, як відв'язати ідентичність людини, спортсмена, від його виступу. Це те, в чому всі ми маємо якісь базові знання мати. We have units on that, both in our values-based training and in our specific partner with FCA, our faith-based training. We have specific modules on identity. It's that significant. У нас є конкретні модулі, які присвячені цій ідентичності в нашому тренінгу, але також у нашого партнера, у FCA організації, яка у них є інша версія цього курсу, там теж присвячена ціла сесія темі ідентичності. I'm not sure that really addresses, but I'm not real clear on the question to specifically address it. And maybe I can't, because I'm a general practitioner too. Так, тобто це питання, мабуть, глибше, і ми, як 3D-інститут, і я, як спікер, знаю тільки таку оглядову, можливо, частину. Але ми знаємо спеціалістів, які в цьому розбираються більше. Дякую за питання теж. Дякуємо. Якщо є ще питання, то, будь ласка.
We can save it for tomorrow too. Можете зберегти також на завтра питання. Це Да. Я хочу проблема. сказати, що ми будемо завершувати. Дякуємо, Марк, дякуємо, Олексій, дякуємо, Олександра, Дмитро. One moment, please. I have one question for Mark. Mark, hi, my name is Igor, and I think that a second dimension is good only for high-level athletes, because for children teams, it's almost impossible to take part in their personal life because too many people. Thank you. Так, питання було, Ігор висловив, що саме другий рівень, він бачить більш доцільним використовувати для доросліших спортсменів, а для дітей це тяжче робити, тому що багатьох тренерів дуже багато цих дітей і всім майже неможливо час приділити. Mark, anything? I would just say that if we don't continue to focus on the mental, emotional well-being of our children, we are just trying to make mini adults out of them. And we need to understand the emotional and mental states of kids coming in. Otherwise, we're just teaching a sport and not coaching people at all levels. At all levels. Так, моя думка, стосовно цього, що якщо ми не звертаємо уваги на емоційний стан дітей, на них як людей, то насправді ми не тренуємо їх, а просто даємо їм спорт, щоб погратись. І насправді ми таким чином, не хочу сказати, відбивають бажання, але ми не даємо багатьом цим дітям вийти на високий рівень, стати дорослими спортсменами, бо багато хто з них піде, тому що про них не турбується. Це коротко те, що Марк. Це Марка думка, так. Дякуємо. Thanks. Тоді всім до побачення, до завтра. Чекаємо на вас. Дякуємо. Дякуємо, так. Дякую. Дякуємо, до побачення. До побачення. Дякую, до побачення.